Привіт! Якщо ти цікавишся зараз покупкою мототрактора, то додивись це відео до кінця, тобі буде дуже цікаво. Я тебе зорієнтую зараз, що в наявності по гарячих, свіжих, нових моделях є, і розкажу їхні ціни, особливості і відмінності. Отож, не зволікай, тоді включай цей ролик, візьми собі щось смачненьке і дивися до кінця. З вами Євген, ви на каналі Інтертехніка. Поїхали! Поставив вам три популярних, навіть так скажу, найпопулярніших мототрактора. Це Кентавр 160B, Лідер Т25 і Зубр Z250. Лідер Т25 тільки-но появився, але він побудований на базі також зубрів. А про Кентавр нема що казати, він вічний просто. От як його зробили, він зразу з заводу ідеальний. Це як Жигулі, Ниву. Зробили і 70 років кліпають. Давайте зорієнтую вас по цінам. Кентавр 160B коштує зараз в нас голий $2490. Тоді Лідер Т25 в нашому магазині коштує зараз $3300. Це з фрезою 1,2 метра. А Зубр Z250 також з фрезою 1,2 метра коштує $3200. 3200, 3300, 2490. По конячкам. Для такої техніки це не досить важливо, але все ж. 16 кінських сил, 22 і плюс-мінус також десь 20-22. Бачите, яка рука в мене? От з такими руками треба знімати огляди тракторів. Ну. І по резині. Раз така гулянка пішла і п'янка. 5x12 передня в Кентавра, задня 6,5x16. Тоді, мені здається, у Зубра і Лідера однакова резина буде. Давайте погляньмо. Передня у нас 6x12 і в Зубра така ж сама. Задня також ідентична, вже навіть дивитися не буду. І капоти дуже схожі, хоча Лідер трошки незграбніший якийсь. Занадто приподнята в ньому ця початкова частина. Щось не то, щось не перепридумували, намудрили. Також прикольно, що в Зубра, дивіть, є пружинки. Але сидіння зручніше в ньому виходить. А от в Лідера пружин немає, проте, дивіть, яка булка з поролоном. Але рішення це мені більше подобається. Тоді навісне в них однакове, оця одноточка, навіска, ремені і розташування також однакове. КПП в них також однакове, 3 плюс 1 на 2. Тоді вихлопна у Зубра краща, бачите, вона висока і водій не нюхає вихлопні гази. А от водій, що купив Лідер, буде нюхати ось ці вихлопні гази. Ось така справа. Тоді, що скажу ще по КПП, що управління і взагалі комфортабельність салону краща у Зубра, ніж у Лідера. Це новинка, але як вам сказати, щось вони не додумали, не доробили цю модель. Приборна панель. Гляньте. Така ж, як і у Кентавра. Кентавра навіть краще. Бачите, є стоянкове гальмо нове. От ергономіка в Кентавра взагалі ідеальна. Ні, це не впирається ногу. Розташування педалей прекрасне. Розташування управління навіскою чітке. Рульове класне. Більший виворот. Легко повертається все. Капот акуратний, маленький. Висока вихлопна. Розташування всіх агрегатів і механізмів навісного двигуна в правильних місцях, щоб їх не закидало всякою багнюкою. Така техніка мені подобається. Ну, бачите, на всіх них є
крила, вони не встановлені, щоб не пошкодити при транспортуванні. Що зараз вони поки без крил. Напишіть, будь ласка, який вам мототрактор найбільше до вподоби. Що скажете про новинку Leader T25? Як оцінили мою думку? Ну, мені він, чесно кажучи, не дуже подобається. Є зараз більш кращі модельки, ніж він за себе коштує. Та й дякую, що додивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!